Це собака на прізвисько Маргаритка, яка мешкає в одному з запорізьких притулків. Цього тижня, коли ворог гатив по місту, хвостата перелякалася настільки, що сама собі завдала ушкоджень, розповідає зооволонтерка Олександра Жулінська. Вона собі просто відірвала, намагаючись втекти від вибухів, відірвала собі ось цю частину. Зараз вона, як бачите, трохи піджила вже. Окрім Маргаритки, під час ворожих обстрілів травм дістали ще кілька собак, серед них Ася. Роздерла собі лапу, намагаючись втекти. Ми її знайшли взагалі в іншому вольєрі. Вона виламала дві дошки у свого вольєру та вилізла до іншого. Там вона травмувалась, як бачите, вона не стає на одну задню лапку. Зооволонтерка каже, тварини досі не звикли до війни, тож відчувають стрес та лякаються від кожного гучного звуку. Останні ворожі обстріли, які тварини чули щоночі протягом 4 діб, пухнастим далися особливо важко, розповідає Олександра. Вони руйнують вольєри, завдають самі собі шкоди. Найбільше ураження саме наш притулок зазнав після обстрілу у вівторок. А після цього обстрілу на території притулку ми знайшли великий шматок, можливо, так можна б сказати, саме ракети ворожої. Ось тут ламали, намагались. Ось тут, там. Ось тут, ось тут. Дівчинка зламала двері, повністю вигризала собі дорогу. Нині травмованих пухнастих лікують, їм обробляють рани та приділяють якомога більше уваги, аби заспокоїти. Та Олександра говорить, зарадити всім 520 собакам наразі немає чим. Коштів на заспокійливі препарати для всіх мешканців притулку немає. Тож чи не єдиним способом врятувати тварин є евакуація? Є варіант того, щоб люди прийшли і взяли собак додому. Але ми не можемо бути впевнені, що ці люди завтра не захочуть покинути країну і не повернуть цих собак назад. Тому, якщо є якісь шанси на евакуацію, ми тільки за. І якщо там притулок дуже гарний або такий, як наш, ми з радістю відправимо у більш безпечніше місце наших собак. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.